Україна не стоїть на місці. Щодня, у кожному місті і селі, крок за кроком, ми творимо зміни. Ми різні. Нас об'єднує те, що ми будуємо кращу країну. Сидіти осторонь – не цікаво. Ми робимо те, що вміємо, кожен і кожна, на своєму місці. Нас більше, ніж ти думаєш. Зміни вже є. Важливо, щоб про них знали. Уже восьмой раз Мінрегіони провели конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування». Согласно решению конкурсной комиссии Мінрегіона, в этом году Слободчанська міська рада Київської області отримала диплом першого ступеня та нагороду «Кристал» у номінації «Формування безпечного, комфортного та привабливого життєвого середовища з практикою створення муніципального енергокооперативу у Славутичі для будівництва сонячної електростанції шляхом спільнокошту місцевих мешканців». Чином кооператива мог стати любой житель Славутича. Стоимость одного ПАЕ составила 15 тысяч гривен. Таким образом, привлекался внутренний инвестор. Награду получил мэр города Славутича Юрий Фомичев. Напомню, что ранее в рамках Дня города за создание кооператива «Солнечный город» ГО «Грин Кубатор» уже получили награду как лучший амбассадор Славутича. А в этот раз уже новая награда для Славутича на государственном уровне. Поздравляем всех жителей города!